Привіт, мене звати Ігор Закус, і сьогодні я би хотів поспілкуватися з українськими музикантами, може не тільки українськими, і в першу чергу басистами, а також не тільки. Тому що сьогодні я би хотів поговорити про шведську компанію, яка називається IBS, про обладнання, яке вона робить для басистів. А робить вона, я би сказав, не так мало, а навіть дуже багато, тому що починаючи від футболок, струн IBS, ремні IBS і куча всяких педалів, про які я розкажу пізніше. І саме основне – це підсилювачі і звукове обладнання, яке для басиста після інструмента має першочергове значення, тому що хороший звук, він залежить від самого музиканта, від інструмента і обов'язково від обладнання, в яке він включається. А компанія IBS, як на мене, це один з перших брендів, які на сьогоднішньому ринку займає чи не перше місце. Отже, поговоримо ми спочатку про таку саму, напевно, ефективну, саму потрібну лінійку басових підсилювачів комбо IBS. Це те, що нам потрібно кожен день. Не кожен день в нас великі концерти на великих площадках, де потрібні великі кабінети і потужні підсилювачі, а от робота музиканта, вона заставляє грати чи не кожен день і в різних клубах, і не на невеликих площадках. І от такі маленькі наші брати, вони нам в тому поможуть, напевно, найбільше. Отже, познайомтесь, будь ласка, компанія IBS зробила три комбо-підсилювачі 30 Вт, IBS 30, 60 і 120. Тобто 30 Вт, 60, 120. І я хотів би зараз, щоб багато не розказувати, просто пограти на них, і ви самі зрозумієте, про що йдеться. Він надзвичайно простий. По-перше, він надзвичайно маленький, надзвичайно легенький. Його з собою взяти на роботу, це нічого не... Він важить приблизно так, як бас-гітара ваша. По-друге, він надзвичайно простий в управлінні. Тут три ручки частот, високий, низький, середина, волюм, гейн, і є наушники, ви можете вдома займатися в наушниках і можете сюди включати мінусовки, так само є AUX. Ну і вихід лінійний так само в ньому є, тобто я відповідаю за те, що звук він дає дуже якісний, його спокійно можна брати як голову на студію, якщо ви хочете мати власне цей звук. Ви просто включаєте сюди інструмент і берете з нього лінію і маєте повноцінний преамп. Послухайте, будь ласка, як він звучить. Ну, спочатку звичайний стандартний звук. Я був здивований, що така малесенька колоночка може давати такий повноцінний сформований звук, який абсолютно має низьких частот стільки, скільки треба, середини так само стільки, скільки треба, і не менше верху. Ось як він звучить слепом. Ще один звук слеповий, більш низький, більш серединистий. Абсолютно нічого не запирає, абсолютно нічого не хрипить, звучить дуже якісно. Ну і так само ще один звук. Більш серединистий. Ви чуєте, який звук, і, напевно, нічого не варто розказувати. Так само два його старших братика, 60 Вт і 120. Тут набір ручок практично той самий,
Напевно, вони трошки мають більший об'єм за рахунок самої колонки, але темброблок в цьому абсолютно повноцінний, і я не бачу потреби в якихось хитрощах. От берете такий комбік, і ви маєте абсолютно повноцінний звук, який можна використовувати на студії. Що характерне для звуку, він має дуже чистий, і для мене це в першу чергу цінно, він має дуже чистий сигнал без абсолютних призвуків. Це велика, як на мене, рідкість і дуже позитивний момент для комбіків, тому що ми розрізняємо комбіки за їхнім призвуком. Кожний комбік звучить з певним призвуком. Ось цей звучить дуже чисто і він має дуже натуральний звук. От як інструмент звучить, він його передає. І не треба боротися на студії з еквалайзерами, тому що якщо у вас інструмент якісний, якщо ви в ньому маєте той звук, що хочете, то ви його отримаєте на IBS, це однозначно. Він має дуже, крім того, дуже м'який низ, що мені подобається, і дуже випуклу серединку. Це теж такі дві якості, які для звучання баса дуже характерні і дуже потрібні, дуже важливі. А зараз ми поговоримо про IBS Combo 60. Це старший братик 30-го. Він відрізняється тим, що має трошки більшу коробку, більший динамік і, напевно, звук звучить трошки об'ємніше, що природньо. Але характер і природа звуку лишається та сама. Звук дуже чистий, звук дуже такий, як я люблю називати, він хрумтить. І це мені дуже подобається. Він передає дуже такі характерні обертона, яких, наприклад, в інших комбо я не чую. Він відкритий дуже. І темброблок відрізняється ще тим, що там є кнопочка характер, яка додає трошки такої середини відкритості, ще більше він стає трошки наглішим. Або ви її виключаєте, він залишається тим, яким був. І є кнопка фільтр. Це теж специфічний діапазон частот відкривається, який трошки змінює звук. Ви користуєтесь тими кнопками додатково. Але, повторюю ще раз, звук лишається дуже, дуже чистим, дуже прозорим і він дуже чутливий до обертонів всяких. Дуже приємно на ньому грати акордами, акомпонувати, тобто це повноцінний інструмент, який передає, як і гітара, дуже великий спектр частот і повноцінно можна ходити з ним як акомпонуючим інструментом в дуетах і так далі. От цей комбік, він якраз дуже, дуже гарно передає всю природу інструменту. І третій старший братик, 120-й, це все те саме, тільки в більшому об'ємі, в більшому розмірі і трошки з більшими можливостями, але природа звуку лишається вся та сама. Зараз ми послухаємо його. Зараз я би хотів сказати два слова про IBS 120. Це комбо, яке має трошки більшу коробку, яке має більше трошки ручок і, відповідно, трошки більше можливостей по звуку. Але, третій раз повторюся, оця золота серединка в ньому так само є, як і в самому маленькому. Єдине, що трошки більші можливості. Він же не такий легкий на підйом, як, скажімо, цих два. Їх просто можна легко брати з собою в руку і йти на роботу чи їхати.
Тут потрібна машина обов'язково, але так само музикант сам може справитися з таким комбо і при необхідності возити його з собою на роботу, якщо є відповідальний концерт і потрібен свій якісний звук. Відрізняється він тим, що в нього є в тембр-блоці ті ж самі кнопки характер і фільтр, які додають можливості звукові. І так само є ще додаткова ручка, яка зміщує діапазон середини, і другою ручкою ви її підкреслюєте. Тобто тут посередині є трошки більші можливості. Ось приблизно так він звучить. Думаю, що про такий звук можна тільки мріяти. Принаймні, басисти мене зрозуміють. Дякую.